Слава Україні! Розпочалась 398-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав 24 авіаційних та 12 ракетних ударів, здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Застосовує тактику терору проти мирних громадян нашої держави. 27 березня внаслідок ракетного удару по інфраструктурі міста Слов'янськ Донецької області постраждали цивільні люди, є загиблі. Пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки. В Херсонській області у місті Береслав від авіаційного удару противника постраждав цивільний об'єкт. Вночі для завдання авіаударів противник задіяв 15 ударних БПЛА типу «Шахет-136». 14 з них знищено нашими захисниками. Ймовірність завдання подальших ракетних та авіаційних ударів залишається високою по всій території України. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої тривають за Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку. Завдяки професійним і злагодженим діям протягом минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили 62 атаки противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На території Республіки Білорусь тривають заходи бойової підготовки підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Протягом минулої доби ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів – Блешня Чернігівської області, Баранівка, Товстодубове, Студенок, Голишівське, Стукалівка, Волфене, Тур'я, Майське, Мезенівка та Попівка Сумської області, а також районів населених пунктів на Харківщині – Тимофіївка, Красне, Устинівка та Чорне. На Куп'янському та Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів – Крохмальне, Кремінна, Кузьмине, Білогорівка, Верхньокам'янське та Берестове. Здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів – Кам'янка, Колодязне, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічне, Западне, Куп'янськ, Харківської області, Стельмахівка, Новоселівське, Невське і Білогорівка Луганської, а також Терни, Сіверськ, Спірне та Виїмка на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут, яке утримують наші захисники, а також в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Богданівка, Іванівське та Озарянівка. Обстріляв Васюківку, Григорівку, Міньківку, Оріхово-Василівку, Новомаркове, Бахмут, Притечене, Курдюмівку, Озарянівку, Дружбу та Майорськ Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Степове, Авдіївка, Сєверне, Первомайське, Невельське та Мар'їнка. Застосував аерозольні сльозогінні гранати нелетальної дії в районах населених пунктів Новокалинове, Ласточкине, Первомайське та Мар'їнка. Здійснив обстріли більш як 10 населених пунктів. Серед них Новокалинове, Красногорівка, Степове, Авдіївка, Тоненьке, Сєверне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів Вугледар, Причистівка, Велика Новосілка та Времівка на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Здійснив обстріли населених пунктів Вільне Поле, Новосілка, Новопіль Донецької області, Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Новоданилівка Запорізької області та Херсон, Козацьке та Антонівка. Російські окупанти продовжують посилювати режимні заходи на тимчасово окупованих територіях. Спостерігається тенденція, коли вводиться обмеження на вільне пересування громадян України між населеними пунктами, зокрема у Горлівському районі Донецької області, а також у Каховському районі Херсонської області. До окремих населених пунктів неможливо потрапити без місцевої реєстрації. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу окупантів, а також один по зенітно-ракетному комплексу.
Також протягом минулої доби наші воїни збили 5 ворожих розвідувальних БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили 3 пункти управління, а також райони зосередження живої сили противника, артилерійських підрозділ та вогневі позиції, склад боєприпасів, склад пально-мастильних матеріалів та ще 2 важливих цілі окупантів. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 570 російських загарбників. Також ворог втратив 7 танків, 13 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 9 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!